Наталія Яресько обіцяє, що Київ домовиться щодо нового меморандуму співпраці з МВФ найближчим часом. Ну, Наталія Яресько – найповажніший перемовник від України з Міжнародним валютним фондом, найрезультативніший і, можна сказати, безальтернативний. Тому нам лишається лише вірити словам пані Яресько. Вона людина більш західних управлінських практик, тобто вона не схильна до риторичних фігур і до прикрашання ситуації, як до цього схильні українські політики, традиційні українські політики. Тому залишається тільки вірити, що ця обіцянка буде виконана. Ну, справді, МВФ звик працювати з цим урядом. Він вже, цей уряд, як би хто не нарікав, попри те, що найслабкіша ланка в ньому саме Арсеній Яценюк, але цей уряд таки зрозумілий. МВФ, власне, зрозумілий через особисту роль пані Яресько в цьому уряді.